шматки істини та радощі. Усе це символізує силу. Вона закладена природою в кожній людині, говорять психологи, але у кожного проявляється по-різному. Та в сукупності усе це для людства – скарб. Адже саме спільні зусилля можуть змінити життя, подолати труднощі, уникнути катастроф або ж навпаки. Ми запитали у наших філософів, народних експертів, у чому, на їхню думку, проявляється сила людства та як вона може позначитися на майбутньому. Чому проявляється сила людства, на вашу думку? В заботі об окружающем мире, о понимании того, что мы все одно целое. Сила человечества проявляется в уважении ко всему окружающему, к людям, к обществу, к порядку. Сила человечества, мне кажется, проявляется в своем упорстве, в стремлении. Вот действительно, у нас сейчас, мне кажется, конкретно, как за себя говорю, за свое поколение, вот нам иногда чего-то не хватает. У нас очень много всегда всяких «но», «лени». Вот. И мне кажется, что как раз-таки сила проявляется в упорстве. Уже это еще повинного, например, відбутися у Дніпрі, щоб до людей повернулася ця віра в силу людства? Можливо, якісь події чи змінити якусь ситуацію? Ви знаєте, це сугубо моє мнение. Наверное, каждый из нас должен включиться внутренне. Это просто, я определяю это внутренней культурой, какими-то знаниями, да, работой над собой. Такий момент – це збільшення кількості транспорту, тому що дуже багато народу в одному транспорті, і це таке створює деяку конкуренцію, тобто всі хочуть швидше зайти, всім не вистачає місця, це такий маленький нюанс, мені здається. А так, в принципі, більше добра, більше якихось фестивалів проводити, такі, щоб люди могли більше відпочивати. Та треба комунікацію, треба труби замінити. Тут надо с унитаза начинать. Знаете, как профессор Преображенский говорил, разруха в голове, совершенно верно. Вот ее нет, она в голове. У нас, наверное, ничего такого не может произойти, чтобы что-то изменить. Нічого не приходить на ум. Нічого. Можливо, добудують метро, наприклад, чи не знаю. Навряд ли, причому здесь. З коронавірусом ситуація покращиться якось, медицина у нас покращиться, чи будівництво якихось скверів, парків, і тоді люди будуть більше вірити в силу. Не знаю, може бути, якщо зміниться відношення нашої влади до людей, і більше вони будуть для нас робити, це може бути так. Сила. Любви.